У лікарняній палаті вона притискає до себе побитого сина і просить не показувати своє обличчя. Боїться, аби родичі не дізналися про інцидент. Уночі 20-річна Анастасія посварилася з п'яним 45-річним співмешканцем. І той вирішив зігнати лють на 8-місячному Максимі. Схопив малюка і чимдуж кинув головою об письмовий стіл. Вчора він десь на варусі напився, в часу ближе к 11 прийшов. Мне скандал. Он взял малого с кровати. Я поворачиваюсь назад и слышу хлопок резкий. Поворачиваюсь, малой уже просто лежит на письменном столе. Забій перенісся та голови. Медики твердять, це просто диво, що обійшлося без переломів. Утім, прогнози обережні. Зроблено рентген черепа, осмотрен травматологом, лор-врачом, аналіз мочі крові і на даний момент знаходиться під наблюдінням. Степень тяжкості на даний момент, на сьогоднішній день, середній степені. Родина далеко не зразкова, кажуть сусіди, але в те, що відчим міг ледь не вбити малого Максима, досі не можуть повірити. Це дитинка не його. Ну він до дитини не так непогано відносився, на вулиці він сидів, колись на руках держав її, того ребіночка. Мати одразу написала заяву до поліції, там уже відкрили кримінальне провадження. Та відчим, кажуть, вину не визнає і твердить, малюка головою об стіл впустив випадково. Тому на період розслідування копи його вирішили не затримувати. За вказаним фактом розпочати досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, тілесні ушкодження середньої тяжкості. Наразі правоохоронцями встановлюються обставини, при яких дана дитина отримала тілесні ушкодження. Якщо ж вину буйного відчима таки зможуть довести, максимум, що йому світить за побиття 8-місячного малюка – це 3 роки тюрми.